Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати гнучкі сонячні панелі. Я придбав в тому році дві штучки такі панелі. Зараз одну показую вам. Ця панелька має розміри 33 см на 36, здається. Різні продавці заявляють ці панелі під різну потужність, що начебто там 100 Вт чи 1000 Вт, якісь взагалі бредові цифри пишуть. Хто трошки в темі, розуміється, що при таких розмірах панелі там не може бути і близько такої потужності. Тим паче оці гнучкі панелі, вони видають зазвичай меншу потужність, ніж стаціонарні панелі. Потужність цієї панельки була заявлена 30 Вт. Вони йдуть там в різних комплектаціях, може бути дві панельки або одна панель. Панель плюс контролер, або дві панелі плюс контролер. І ціна приблизно 15 доларів за одну панель, дві панелі 30 доларів із контролером, там, наприклад, 35 з таким контролером, або до 40 доларів, можливо. Це такий бюджетний варіант побудувати невеличкий павербанк для зарядки якихось акумуляторів невеликої ємності. Наприклад, встановлюєте на вікно одну чи дві такі панельки, підключаєте акумулятор, чи літій-залізофосфатний, чи свинцевий контролер, і у вас будуть завжди USB-роз'єми для підзаряду телефонів і різних гаджетів, або можна на вихід підключити прикурювач і підключати вже більш тяжке навантаження, різні там USB-прикурювачі Quick Charge і так далі. І також можна до цього виходу, до контролера, підключити якусь стрічку світлодіодну і мати аварійне освітлення. Із реальної потужності я рік тому тестував оцю панельку, і вона видавала, скажімо так, в ідеальних умовах це було близько 12 Вт, здається, от самий максимум, що я отримував. А більш така реальна потужність була 9-10 Вт. Я собі записав ці дані і зробив скріни, зараз додам до відео. Панель має два USB-роз'єми, і від цих роз'ємів можна відразу заряджати телефони або павербанк. Але через контролер це зробити простіше, і мені здається, там більшу потужність можна отримати. От потужності, які я отримував в минулому році, це було 8 Вт від USB-роз'ємів відразу, і при 15,3 вольтах 0,65 ампери. Це 10 Вт от, в таких звичайних умовах використання, але ця панель була не нагріта. Коли панель нагрівається, то потужність падає там і до 8 Вт приблизно. Сьогодні протестую цю панельку, підключу гатор чи електронне навантаження, поміряємо, яку потужність зможу отримати максимально, поміряємо струм короткого замикання на панельки і спробуємо заряджати акумулятор літій-залізофосфатний Logic Power. Не раджу купувати ці акумулятори, тому що от в даному акумуляторі навіть балансирів немає, розпаяних резисторів, тому комірки розбігаються, значно розбігаються, тут треба або додавати балансир, або замінювати BMS-ку, ну це жахливі акумулятори. Підключити таку систему дуже просто. Потрібно під'єднати штекер, провід, і підключити на вхід до контролера. На ньому зображені сонячні панелі. Спочатку під'єднати треба акумулятор плюс-мінус 12-вольтовий. І на вихід вже можна будь-яке навантаження 12-вольтове за потреби. І це навантаження можна відключати кнопкою. Це буде світлодіодна стрічка, наприклад, або USB-прикурювачі також можна підключати до цього виходу. Оці USB-роз'єми не більше 1 ампера можна навантажувати. Я пробував навантажувати 2 ампера, і в мене просто згоріли резистори, запобіжники, які там стоять на ці USB-роз'єми. Дуже малий струм можна взяти з них. Ці панельки хоч і заявляють, начебто гнучкі, але їх не можна точково навантажувати. Ці кристали самі дуже ніжні. Я придбав набор із двох таких панелек, і одна не видавала свою потужність, видавала половину від тої, яку видавала інша панель. І мені продавець відправив ще одну таку саму панельку. Дивіться, будьте обережні, сильно їх не можна. Так, легенько якісь деформації вони можуть витримувати, але якщо ви точково надавите пальцем, то ці кристали будуть просто тріскатись. Всередині в цій з'єднувальній коробці два USB-роз'єми і мікросхемка. Бачимо. Більше нічого тут немає. Мікросхемка забезпечує роботу DC-DC-перетворювача для живлення USB-роз'ємів напряму на панелі. У мене у батьків дві такі панельки приклеєні на вікно. І стоїть акумулятор, підзаряджається, і якби є такий резервне джерело живлення для підзаряду телефонів. Потужність цих панелей для встановлення на вікні, вона не дуже велика. Скло поглинає велику частину енергії, але це простіший варіант, ніж встановлювати на вулиці, і ці панелі, вони не дуже для цього предназначені, для встановлення назовні. Протестую цю панель на склі і на вулиці, подивимося, яка потужність буде зараз.
Зараз вересень місяць, а минулого разу я їх тестував у серпні. Сонце було трошки активніше, і от були такі дані по потужності 8 і 10 Вт. Зараз вересень місяць, і можливо буде трошки менша потужність. Повісив панельку на вікно, два скла, не дуже чисті, але тестую в таких реальних умовах. Значить, 0,2 ампера, струм короткого замикання. Зараз 12 година дня, панелька ще не нагрілася, а коли прогріється, то струм ще впаде. Зараз спробую наклоняти панель і отримати максимальний струм. 280 мА. Ну от, напевно, 280 – це максимум. Це коли нахиляє панель, ну, під більш кращим кутом до сонця. Зараз протестуємо максимальну потужність, яку видає панелька. Сподіваюсь, буде видно. Відключив до електронного навантаження торч. Бачимо, 2 Вт потужність загальна. 14 В, 0,16 А. Збільшую струм. І напруга вже різко починає просідати, і потужність відповідно також. Ну, десь близько 2 Вт можна отримати максимум. Ну, я колись тестував, здається, вона видавала і десь 250 мА, так, при 12 вольтах, тому близько там 3 Вт, 4 на склі, це, напевно, максимальний варіант. Зараз панель тримаю рукою і знайшов таку максимальну точку, 2,8 Вт, 2,9 можна отримати, якщо наклонити панель під кращим кутом до сонця. Зараз підключився до вбудованого USB і отримуємо 0,37 ампери. І далі вже напруга проваліться. 0,36, 0,37 ампери, 0,35. Ну, також майже 2 Вт потужності. Небагато, але підключивши якийсь павербанк, можна заряджати. А це тримаю панель рукою, підбираю найкращий кут. І можна отримати вже 2,5 Вт. Струм 0,5 А при 5 В. Це вже трошки краще. Також треба розуміти, що коли панель отак висить на вікні, вона досить сильно нагрівається, і потужність в неї ще зменшується. Відсотків на 20-30 може впасти ще. Розмістився на вулиці. Зараз досить активне сонце. Перевірю, яка буде максимальна потужність від панелі. Напряму від панелі і по USB також перевіримо. 7,8 Вт. Так, 7,9 Вт. От, скажімо так, максимум 8 Вт зараз вдається отримати. Це при найкращому положенні панелі. Підбираю панель, положення. Так, сподіваюсь, там буде видно хоч щось. 7,7 Вт. 7,8. Ну от при тому сонці, яке зараз, до 8 Вт максимум, не більше. Це я змінюю положення панелі, шукаю, при якому буде найбільша потужність. Струм короткого замикання 0,65 ампер, 0,67. Ну, то це найкращий показник на даний момент, 0,67 ампер. Підключив акумулятор, буду заряджати від панельки. Контролер відображає, що йде заряд від панелі. Вимірюю струм послідовно із сонячною панелю. 0,62 ампера. Акумулятор на 5 ампер годин із струмом 0,6 ампери зарядиться там годин за 8-9, ну там 10 можливо, якщо струм буде зменшуватись, не постійний. Ось такий варіант. Акумулятор, відповідно, можна більшої ємності брати, буде довше заряджатись, але і довше буде тримати заряд. Підключив до панелі напряму АТОРЧ до USB роз'єму.
І бачимо 4,8 вольт, 1,1 ампер, 5,2 ват. Ну от 5 ват можемо напряму знімати без проблем для заряджання телефонів. 5,2 ват, 5,5 ват, 1,15 ампер. Ну, то це максимум, що вдається отримати при тому сонці, яке зараз. Зараз 3 година дня, вже 13 вересня. Сонце вже не таке активне, але і не так гріє панель, не так нагрівається, і температурна деградація не так помітна. Ну так, просто можна підключити телефон і заряджати, або павербанк відразу заряджати з цього роз'єму, без всяких контролерів, відразу використовувати цей USB-роз'єм, який є на панелі. Ну що, протестував я панель. Параметри потужності, які я отримав, ви бачили на відео. Чи варті ці панелі уваги, я точно не знаю. Якісь акумулятори ними можна заряджати при наявності сонця. При мінімальному сонці рівень зарядного струму, він падає майже до нуля. Тому це лише варіант, коли є сонце. Просто китайці вказують потужність дуже завищену, і приблизно вам показав параметри, які реально отримати з таких панелей. А ви вже робіть висновки самі, чи потрібно воно вам. Комусь такий варіант підходить, а для когось це дуже маленька потужність. Розібрав контролер, на ньому заявлено 20 ампер робочий струм. Я не впевнений, що він 20 ампер витримає. Із охолодження така пластина залізна. І транзистори якби передають тепло через термопрокладки силіконові до корпусу. Так, сподіваюсь, буде видно транзистори, які встановлені. Я сфотографую сторінку з даташита. Ну, виглядають так вони, не дуже, начебто, чи якась відбраковка, або просто був ще у використанні. Видно, вони всі різні, ну, то таке. Що хотіти від контролера за там, 3-4 долари, він по комплектуючим дорожче буде коштувати. Там якісь мікросхеми. Ну, ці контролери, в принципі, свою функцію виконують. Я бачу відгуки, що там не витягують по напрузі, що там перезаряджають акумулятори. Вони не дуже точно вимірюють напругу, тому треба перевіряти по факту, чи напруга на його дисплеї буде співпадати із напругою на акумуляторі фактичної. І тоді вже можна трошки підлаштувати рівень заряду, до якого заряджати акумулятор. В комплекті є така інструкція, вказується по налаштуванням. Вказується тип батареї, напруги, на які налаштовані за замовчуванням. Їх можна відрегулювати. В принципі, нема проблеми підключити до нього літій-залізофосфатний акумулятор і використовувати. Згідно тестів, зарядний струм вийшов близько 0,6 ампер. І такий акумулятор 5 ампер годинний можна зарядити за 8 годин, 9, 10, наприклад, коли є сонце. Чи багато це, чи мало, кожен вирішує сам. Але потім цю енергію можна використати для заряду телефонів, світлодіодних стрічок, там невеликої потужності гаджетів підключення. Тому цілком такий нормальний варіант для аварійного резервного живлення непотужних споживачів. Дякую всім за перегляд і гарного дня!